Мир вам, дорогі друзі, брати та сестри! Сьогодні Україна разом зі світом проходить непрості часи у зв'язку з пандемією коронавірусу. Тому особливо є актуальними слова Христа: «Зоставляю вам мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Кожен з нас потребує Божого миру та підтримки, тому закликаємо всіх утриматись від паніки та проявів егоїзму та нетерпимості по відношенню до ближнього. Не будемо нагнітати обстановку, в той же час бережливо ставлячись до свого здоров'я та здоров'я оточуючих. В Біблії є слова: «Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються». З довірою Богу, з надією на Його милість, продовжуємо служити Йому і людям, дотримуючись правил карантину, допомагаючи іншим у цьому, знаючи, що і цей період нам потрібно пройти. І нехай допоможе нам в цьому Господь.